1 лютого 1860 року завідувачем морською частиною і військовим губернатором міста призначений флотоводець віце-адмірал Богдан Олександрович Лазанап. На цій посаді перебував близько 11 років. У важкий для міста післявоєнний період. Через агресивну політику Російської імперії після її поразки у Кримській війні Паризький мирний договір позбавив країну мати військовий флот на Чорному морі, а також фортеці і прибережні арсенали. Було припинено і суднобудування. В цей час Лазанап приділив багато уваги розвитку освіти, промисловості і торгівлі. При цьому Миколаїв став містом, відкритим для в'їзду іноземців, а порт для іноземних суден. Були побудовані пристані, відкрита митниця, отримала широкий розвиток зовнішня морська торгівля, особливо хлібна. Почалося будівництво інвалідних хуторів, були відкриті чоловіча гімназія, реміснича школа, жіночі приватні школи-пансіони, 27 шкіл грамотності, педагогічні курси, південнослов'янський пансіон, перший дитячий садок. Заснована перша газета «Миколаївський вісник». Було відкрито кілька банків і комерційних товариств. Почав працювати ракетний завод. Видаватися адреса календар Миколаєва. В місті давали вистави два театри. Було відкрито кілька іноземних консульств. Почалося замощення деяких центральних вулиць. На знак вдячності за цю плідну діяльність міська дума згодом перейменувала Молдованську вулицю в Лазанапівську, нині Декабристів. А самому Лазанапу присвоїла звання «Почесний громадянин Миколаєва». У 1895 році міське громадське управління уклало контракт з бельгійським акціонерним товариством трамваїв на будівництво у Миколаєві кінно-залізничної дороги. Рух конки почався 7 серпня 1897 року. Перший маршрут був коротким – від каплиці Олександра II, яка перебувала на розі вулиць Соборної та Херсонської, до військового ринку на Слобідці. Біля каплиці був вузловий відправний пункт всіх ліній. Миколаївська конка діяла до 1915 року, а потім було організовано рух трамваїв на електричній тязі, які діють і досі.